9 листопада в Україні відзначили День залізничника. Своє професійне свято провідники, машиністи, диспетчери зустріли у непростий час. Щодня вони тримають залізний фронт, допомагають возз'єднатися родинам, мчать за тими, хто опинився під обстрілами, знову і знову прокладають знищені окупантами рейки. Мирна професія для українських залізничників перетворилася на надскладну та небезпечну. Що бажають нашим залізним оборонцям дніпряни, зараз дізнаємося. Є великий ризик загинути, бо насамперед наші чоловіки гарно справляються з усіма професіями, тому що дуже виручають нас тим, що ці залізничні сполучення дуже круто працюють в наш час, тому я думаю, що саме тому вони не мають вибору не працювати. Зараз нас атакують по залізницях, по залізничних вузлах. То, звичайно, це дуже небезпечна професія. Вони кожен день ризикують своїм життям, рятуючи життя інших людей. Це саме складне наразі в їхній професії, я вважаю. Зараз, наскільки ми всі знаємо, б'ють по інфраструктурах, по критичних, і тому усіх ускладнилось життя, і в тому числі у залізничників. Це по замовченню, принаймні вони по тих територіях, які можуть бути ризикованими для життя і для існування. Є велика вірогідність загрози життю. Не всі люди на це погодяться. Хлопці, дівчата вивозили людей під обстрілів. Це, я взагалі не знаю, коли ти їдеш там на тому потязі, ти не можеш тобі ніде сховатися. Вони ризикували своїм життям для того, щоб врятувати людей, яких вони не знають. Для того, щоб хоч якось допомогти державі. Вони ж також привозять різні товари, теж під обстрілами. Тому це дуже важлива професія зараз. Вони багато роблять для держави. Желаю вам здоров'я, довгих літ житті, щоб ви радувались від своєї роботи. І кайфували, саме головне. Сили духу великої, наснаги і насамперед миру, щоб їм було простіше працювати і гарного настрою. Щоб ворожі ракети минали. А я думаю, все інше вони і так зроблять. Тому що там, напевно, залишилися тільки мужні люди, які готові це все витримати. Здоров'я, благополуччя, злагоди і всього самого найкращого. І дякую їм за їхню працю. Зараз таке тяжке время, звісно, хочеться, щоб вони були в безпеці. Щоб всі їхні путі все-таки привели домой. Понимаю, що вони їздять по всій Україні. Просто їм терпіння, сил, і на все буде вийти. Бажаю вам, щоб рейки завжди були прямими, щоб ваші сім'ї вас дочекалися. Ми з вами разом переможемо. Україна переможе.